Людське життя в обмін на дрібні гроші. У Миколаєві двоє молодих хлопців поранили ножем таксистку. Ставив нож в шию, забрав сумочку, вислів з машини, побіжав до мене. Затриманим не більше 20 років. Пізно вночі вони поячили вдома, алкоголю ставало все менше, гроші закінчувались ще раніше, а молодики хотіли продовжити банкетувати. Вирішили пограбувати таксиста. Те, що за кермом автівки була жінка, їх зовсім не збентежило. Сіли в машину, сказали, куди їхати. В один момент хлопець, який сидів на передньому сидінні, вихопив ніж. Той, що сидів позаду, одразу закрив жінці рот, аби ніхто не почув крику. Вчинок свій пояснюють просто. Хотіли легких грошей. Ми сиділи в підвалі, вийшли за алкоголем. І хотілося нам заробити гроші. І вийшло так, що ми вирішили грабити таксистку. Таксиста. Оказалось, заводом дівчинка. Проте в міліції впевнені, молодики ретельно спланували свій злочин, адже один з хлопців заздалегідь поклав у кишеню ніж. Вони помінялись містами. Той, який ззаді, сів на пасажирське сидіння, а той на пасажирському сів на заднє сидіння. Потерпівший вже це насторожило. У міліції додають, один з нападників вже потрапляв у поле зору міліції. Він скоїв крадіжку та на момент нападу був у розшуку. Жінка-таксист, яка постраждала внаслідок нападу, у лікарні. Робота в таксі – доволі небезпечна професія. Злочинці зазвичай ретельно готуються до нападу, тож враховують всі можливі дії жертви. Уникнути зіткнення з нападниками можна тільки, якщо бути готовим до нападу. Таксисти в своє время проходили спеціальний курс. В ці курси ввели опитні таксисти, які проработали там по 20-30 років. Вони розповідали зі свого опиту, практика, существувала інструкція должностна. Деякі таксисти, розповідає експерт з безпеки, навіть возять із собою собаку, яка у разі нападу захистить хазяїна. Проте, чи стануть українці сідати у машину до озброєного до зубів таксиста – теж суперечливе питання.